Модальне дієслово be to подібне до іншого модального дієслова have to, яке ми щойно вивчали, тим, що містить у своїй основі частку to. З іншого боку, це модальне дієслово схоже і на have to, і на must to за своїм значенням у сенсі висловлення обов'язковості необхідності певної дії. Щоправда, на відміну від must to і have to, be to вживається у інших дещо специфічних випадках, які ми розглянемо пізніше. Але наразі проаналізуємо лише таблиці таблиці вживання be to у теперішньому часі і минулому часі, аби висловити подію і Наше ставлення до необхідності чи обов'язковості події чи дії у майбутньому часі дуже часто вживаються конструкції, характерні для теперішнього часу, і характерні для бійцю у теперішньому часі. Слід також зазначити, що і в теперішньому, і в минулому часі бійцю змінюється за числом і за особами. Отже, вже відома вам табличка, де зліва представлена перша, друга, третя особа займенників, а справа також перша, друга, третя особа займенників. Хоча зліва ці займенники вжиті в однині, а справа у множині. Та ж сама схема підходить і для другої таблички. Отже, у першій особі один вжито займенник I перекладається як Я. I am to, або «I am not to перекладається як я мушу, я маю, або я не мушу, я не маю, і далі щось робити. У першій особі ножені ну, вже займенник we. We are to, або we are not to, перекладається, як ми мусимо, ми маємо щось зробити, або ми не мусимо, не маємо щось зробити. У другій особі однини вжито займенник you перекладається як ти. You are to, і You are not to перекладається як ти мусиш чи маєш що зробити, або ти не мусиш, не маєш що зробити. У другій особі множини вжито також займенник you перекладається як ви. You are to ж you are not to перекладається відповідно ви мусите чи маєте. Ви не мусите, не маєте щось зробити. У третій особі однини вжито займенники he she it. Він, вона, воно. He she it плюс is to, або ж is not to. Перекладається, як він, вона чи воно має чи мусить, чи немає, не мусить щось зробити. Тобто, бачимо, be to у цьому випадку набуває форми is. Якщо взяти займенник they, що стоїть у третій особі множини, то з ним використовується be to у видозміненій формі are. They are to або they are not to перекладається як вони мають, вони мусять. Чи вони не мають, вони не мусять. І далі здійснити якусь дію. Розглянемо табличку вживання модального дієслова «be to у минулому часі. Отже, у першій особі однини вжитий вже знайомий вам займенник «I» І «be to» змінюється на was to у минулому часі. I was to або ж I was not to. Я мав чи мусив, чи я мала, я мусила. Щось зробити, або ж я не мав, не мусив, не мала, не мусила щось зробити. У першій особі множини вжито знайомий вам займенник we, we are, замінюється на we were у минулому часі, we were to, або we were not to. І далі що зробити, так? Отже, we were to перекладається, як ми мали, ми мусили, we were not to. Ми не мали, не мусили здійснити якусь дію. У другій особі однини вжито займенник Ю. Ти, You were to і «you were not. To перекладається відповідно, як Ти мусив чи мав щось зробити, і ти не мусив не мав щось зробити. You were to або «you were not to в у множині, тобто «you» перекладається як Ви, Конструкція в цілому перекладається як. Ви мусили, ви мали, або ж ви не мусили, не мали щось зробити. Відповідно, у третій особі однини в минулому часі вжиті займенники he, she, it, і плюс be у формі слова was. Отже, he або she, або it was to, або ж he, she, it was not to. Перекладається, як він, вона або воно мусило. Чи мусила, чи мусив щось зробити, чи мав, мала, мало щось зробити, або ж у випадку заперечення не мусив, не мав, не мусила, не мала, не мусило, не мало щось зробити. Отже, у третій особі множини вжито займенник «they». they перекладається як вони, they were to або «they were not». Цю перекладається відповідно, як вони мусили мали що зробити, або ж вони не мусили не мали що зробити.